use Peter. Господь говорить про те, що диявол шукає, як використати Петра. But how was he seeking to use Peter? Але яким чином диявол це робив? It was through complacency. Це трапилося завдяки самовдоволенню. This was the same Peter. Це був той самий Петро. Who walked on the sea. Який йшов по воді на морі. This was the same Peter. Це був той самий Петро. Who went out to Gethsemane to pray with Jesus. Який молився з Ісусом. But then the devil was seeking to use him. Але цього ж Петра диявол шукав, щоб використати. If the devil had invited him personally. Можливо, якщо б диявол запросив його особисто. We know that Peter would have denied and stood firm. Звичайно, Петро стояв в цьому випробуванні, він би відразу відмовився. But this was through complacency. Але це трапилося завдяки самовдоволенню. If Peter was vulnerable. Якщо б Петро був вразливим. It shows how vulnerable we all can be. І це показує, якими ми вразливими можемо бути. In Matthew chapter 16. В Євангелії від Матвія в 16 розділі. Verse 15-17. Вірші з 15 по 17. Він каже до них: «А ви за кого маєте мене?» А Симон Петро відповів і сказав: «Ти Христос, Син Бога Живого». А Ісус відповів і до нього промовив: «Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій Небесний Отець». The Father in heaven had revealed something so special to Peter. Небесний Батько відкрив особливу звістку Петру. But somehow the devil could use this Peter. Але якимось чином диявол спромігся використати цього ж самого Петра в своїх цілях. We see his response that he denied it. Ми бачимо його відповідь. He said, I will follow you even into death. Після слів Ісуса ми бачимо, що а той відказав йому: «Господи, я з тобою готовий іти до в'язниці і на смерть». He felt complacent. Він почувався дуже самовпевнено. That he would never fall. Що він ніколи не впаде. He would never deny his master. Те, що він ніколи не зречеться свого вчителя. He would even fight for him physically. І що він навіть буде боротися за нього фізичним методом. And some report even claim. І деякі навіть стверджує. That a test from the devil. Що випробування від диявола. It began when the soldiers attacked Jesus. Почалося в той момент, ще коли солдати напали на Ісуса. And then Peter stretched out a knife to defend the Savior. А Петро дістав свого ножа для того, щоб захистити Ісуса. Then he felt he could do everything on his own. В той момент він відчував, що він може зробити будь-що власними силами. He was good on his own. Про те, що його сил достатньо. Had Jesus not stopped Peter, якщо б Ісус не зупинив Петра, just imagine the kind of harm he would have done that night. Уявіть, якої шкоди він міг би завдати тієї ночі. And how it would portray the love of Christ. І як би це зображувало любов Христа. To generations to come. До прийдешніх поколінь. Peter clearly ignored the warning. Але Петро обрав проігнорувати це застереження. We know how the story ends. І ми знаємо, чим завершилася ця історія. But we are no exception. І ми ж також не є виключенням. Sometimes we get complacent. Інколи ми відчуваємо себе самовдоволеними. We have the spirit of prophecy. Але ми маємо віску пророцтва. We have the beliefs. Ми маємо вірування. We have the message of health. Ми маємо віску здоров'я. Все це сприяє цьому нашому самовдоволенню. And then we pride ourselves in these. І ми горді завдяки тому, що ми знаємо істину. And then we think we can do it by our own might. І ми думаємо, що ми всесильні. Our complacency. Наше самовдоволення. It's only a tool. Це знаряддя. That the devil is using to sift us. Яке використовує диявол для того, щоб погубити нас. He's using to sway us from God. Для того, щоб відвести нас від Бога. Peter was lucky. Петру пощастило. He had the Savior himself to warn him. У нього був Спаситель, щоб особисто його попередити. But today we have the scriptures. Але сьогодні у нас є Писання. We have the Holy Spirit. У нас є Святий Дух.
to show us several warnings. Для того, щоб показати нам декілька цих попереджувальних знаків. That the devil is seeking to use us. Що диявол шукає для того, щоб згубити нас. We can employ the words of Solomon. Ми можемо провести аналогію з словами Соломона. A little compromise. Трішки компромісу. A little complacency. Трішки самовдоволення. A dying conscience. Мертве сумління. And then we become vulnerable for the devil to control. І ми стаємо вразливими для того, щоб диявол контролював нас. Peter responded really well. Але Петро, він виправився. After ignoring everything. Після того, як він проігнорував всі знаки. He felt the need. Він відчував ту потребу. To reconnect with the Savior. Щоб відновити свій зв'язок з Спасителем. So if any of us here. Тому якщо хтось із нас присутній тут. Has seen any of these in our lives. Побачив в своєму житті якісь із цих знаків. I encourage you all. Я закликаю вас. To take the steps of Peter. Зробити ті ж самі кроки, які зробив Петро. If you have compromised. Якщо ми пішли десь у чомусь на компроміс. If you have been complacent. Якщо ми десь відчували самовдоволеність. Or even if our conscience is dying. Або якщо ми відчули те, що наше сумління починає помирати. There is still hope for us. Для нас ще є надія. We shouldn't wait to be taken by surprise. Нам не потрібно чекати того моменту, коли ми застанемо, нас щось застане врасплох. Like, we shouldn't wait to be taken by surprise like the Soviet Union under Joseph Stalin. Нам не потрібно чекати, щоб бути схопленими зненацька, як Радянський Союз. Or like the Ninevite. Або як мешканці Ніневії. Christ is warning us today. І Ісус нас попереджує сьогодні. And may He bless His message. Нехай він благословить ту віску, яку ми сьогодні почули. Amen. Амінь. Амінь. Let's pray. Давайте помолимося. Father, we are grateful. Дорогий наш Батько, ми вдячні тобі. We are grateful for showing us areas in our lives. За те, що ти нам показав деякі сфери з нашого життя. That we are one day. В яких ми отримуємо попередження щоденно. Pray that you make us obedient. Ми просимо тебе, щоб ми були слухняні твоєму слову. And help us see. І щоб ти нам допоміг побачити. That wherever we are being warned. Що кожного разу, коли ми отримуємо якесь попередження. We will be able to hear and take heed to your warning. Щоб ми були уважними до цих попереджень і сприймали їх серйозно. Even if we are fallen. І навіть якщо ми падаємо. Even if we are guilty. І навіть якщо ми винні в чомусь. We pray that you reconnect us with you. Ми просимо тебе, віднови наш зв'язок із тобою. And you give us your divine strength. І дай нам свою могутню небесну силу. So that when you appear someday in your glory. Щоб той день, коли ти прийдеш у своїй славі. We will be partakers of your kingdom. Ми могли бути взяті з тобою до твого царства. This is our prayer. Це наша молитва. In Jesus' name. В ім'я Ісуса. Amen. Amen.